спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Важко собі уявити, стільки скарбів поховано у нашій землі. І кожен скарб має свою легенду. Та й самі легенди – це величезний скарб нашого народу. У Карпатах в давні часи завжди було багато опришків. Одні були добрі, як довбуш, біднякам помагали. А були й справжні грабіжники, які тільки про себе й думали. Якось такі бандити пограбували попа і церкву в селі Рожнові. Беремо з собою попівську служницю і паламара. Хай награбоване помагають нести. Треба втекти в Волинщину, там сховаємося. Отакої. Церкву пограбували. Потрібно попередити людей. Церкву пограбували. Тікають у Волощину. Церкву пограбували. Тікають у Волощину. Чули? Сюди грабіжники йдуть. Треба їх спинити. Почули опришки, що їх викрили. Вирішили закопати награбоване добро в урочищі Палтин. Тікати лісами. Рятуйте, витягніть нас! Витягніть нас! Будете наш скарб стерегти. Проминули роки. Люди знали, де той скарб заховано, але боялися його діставати. Бо по ночах з-під каменя долинали крики паламаря і служниці. Та жив у тих краях бідняк Балан. Він насмілився викопати скарб. Нарешті хтось додумався нас випустити. Ви живі? То нас святе Євангеліє берегло. Не треба мені ваших грошей. Ідіть з миром. І досі ніхто не знає, де поділися паламар зі служницею. І чи лежить там той скарб, чи ні. Після Балана ніхто не ризикував його шукати. А мені не страшно. Я собі скарб заберу. Що то таке? Хто камінь назад засунув? Я знову потрапив у халепу. Тож пам'ятайте, наші любі глядачі, на чужому добрі ще ніхто щастя не зажив. До наступної легенди! Бувайте!